Шедевр вражає та запам'ятовується. Його створюють неквапливо та з любов'ю, досконалими рухами, з насолодою, з увагою до деталей. Це унікальний процес. Його складники на вагу золота, а винятковість залежить від розмаїття смакових акцентів. У шедеврі немає нічого зайвого. Це довершена композиція, сповнена таємничого сенсу. Для вашої насолоди щодня. Кава Льор. Мистецтво смаку. Пориньте у світ кавових шедеврів. Шедевр умить привертає погляд. Адже народжується завдяки вивіреним рухам майстра. Це історія, яку треба відчувати на дотик, щоб не пропустити нічого важливого. Кожна деталь – наче коштовна унція. Історія, у фіналі якої кожен бачить особливий блиск, еталонну довершеність ліній і досконалу форму. Шедевр – це те, що зачаровує бездоганністю. Щодня. Кава Льор. Мистецтво смаку. Пориньте у світ кавових шедеврів. Шедевр спокушає креативністю, пробуджує особливі почуття та емоції, заворожує. Це як сміливе поєднання інгредієнтів, що створює неперевершений смак страви. Куштуючи її, затамовуєш подих. Шедевр може збуджувати уяву, зачаровувати досконалістю, вражати контрастами. Це найвища форма вияви мистецтва, якою може насолоджуватися кожен. Щодня. Кава Льор. Мистецтво смаку. Пориньте у світ кавових шедеврів. Шедевр вабить і захоплює. Створюється як симфонія. Нота за нотою, тон, напівтон, композиція. Це звучання виняткового аромату, що пронизує все довкола. Те, що неможливо забути. Те, що залишається з тобою, хоч би де ти був. Шедевр – це витончена досконалість на всіх рівнях сприйняття. Він розкривається елегантно, пристрасно, чуттєво. Щодня. Кава Льор. Мистецтво смаку. Пориньте у світ кавових шедеврів.